Масові протести в Будапешті. Напередодні на вулиці угорської столиці вийшли тисячі людей. На цих кадрах ви бачите, як натовп штурмує парламент. Поліція натиск стримала. Людей розгнівав прем'єр-міністр Віктор Орбан. Він відмовився звільнити головного податківця країни Ільдіку Віду, якому через звинувачення в корупції заборонили в'їзд до США. Віктор Орбан – головний союзник Володимира Путіна в Європі. Раніше він викликав хвилю обурень своїми планами запровадити податок на інтернет.